Наступне. Літера й завжди залишається на попередньому рядку. Переносимо лійка копій, ка, а не копі і на новий рядок ЙКА. Не можна також відривати одну букву від корення слова. Так, наприклад, слово навчання. Мабуть, хотілося би так перенести нав. Навчання. Взагалі при переносі ми трошки тяжіємо до того, щоб залишати закриті склади на попередньому рядку, тобто, щоб, на приголос не закінчувався склад, який залишається. Але насправді слід завжди поміркувати, як утворено слово. Слово навчання, відкорення вчитися, вчення і так далі. Утворено лише за допомогою префікса на. І тому перенести ми можемо лише так. На вчання на новий рядок. Так само слово прекрасний, утворено, якщо поміркувати, від основи красний. Це давньоруське слово, не червоний воно означає а в російській в українській мові воно означає з давньоруських ще часів, красивий. Звідси корінь красн. Отже, красивий, а прекрасний це, іншими словами, дуже красивий, утворено за допомогою префікса пре. І якщо ми будемо намагатися перенести ось в такий спосіб. «прекрасний», виходить, що від кореня красивий, ми відірвемо літеру К. Отже, перенести можна лише так: – «прекрасний». А кореневі обидві, обидва приголосні красно, вже не само на новий рядок. Якщо слово утворено шляхом поєднання двох основ, як, наприклад, «стоокий» – одна основа закінчувалась на О, а інша око починалась на О, то перенести ми можемо лише так, як місце, де була де з'єднувались ці основи. Отже, ми перенесемо 100 і на новий рядок «окей», Тим самим роз'єднавши дві однакові голосні, замітьте, що збіглися в слові, і в жодному разі не, наприклад, ось так. Або двозначний, дві основи, два значення. Ми переносимо «дво», Значний. Хоча тяжіємо до того, щоб перенести, мабуть, так двоз, знову ж таки, прикривши перший склад приголосним, а тоді начний, Що вийде? Ми відірвемо одну літеру значення з зн кореня і тим самим припустимося помилки.